У Тернополі затримали трьох чоловіків, яких підозрюють у вимаганні 8 000 доларів нереального боргу від тернополянина, а у випадку несплати погрожували фізичною розправою. Про це Суспільному розповів старший оперуповноважений в особливо важливих справах управління стратегічних розслідувань в області Андрій Облудник. За його словами, групу організував 36-річний громадянин Грузії. Затримані особи – кримінальні авторитети. Двоє позиціонували себе так званими «смотрящими» від двора в законі за виправними установами регіону. Лідер групування, довірена особа найвищого представника в ієрархічній кримінальній ланці, відповідав також за наповнення та розподіл общака. Старший слідчий Нацполіції в області Дмитро Степанців каже, поліція задокументувала два факти, як підозрюваним передавали гроші. Це 20 тисяч та 100 тисяч гривень. Фігурантам оголосили підозри за частиною 4 статті 189, частиною 1 статті 263 та частиною 1 статті 255 Кримінального кодексу України. А саме вимагання грошових коштів під приводом видуманого боргу, незаконне поводження зі зброєю та поширення злочинного впливу у суспільстві. За скоєне фігурантам загрожує позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Речник Нацполіції Тернопільщини Сергій Крета каже, підозрювані ситуацію не коментують. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль.